Пане Олеже, ну, між іншим, от я цитую теж наш сайт, що ще один достатньо потужний оператор, інтернет-провайдер столичний, Ланет, теж заявив, що до кінця травня буде заблоковані всі, тобто за два тижні заблоковані ці російські ресурси. Тепер вам слово. Ну, по-перше, Росія не тільки веде фізично війну проти України, але й інформаційно. І правильно Ігор каже, тому що через ті самі соцмережі вони також впливали і не тільки впливали на українців, а стягували інформацію спецслужби Російської Федерації, зокрема ФСБ, а потім використовували і, зокрема, на війні і атакували наші позиції. Ну і такий також є момент фінансовий. Ну, справді, скільки Росія не тільки після революції, а до революції, скільки ще заробила на Україні мільярдів доларів на соцмережах, на інтернет-ресурсах. І реально, от якщо навіть взяти всі ті фільми, кадети, солдати, менти, пам'ятаєте, то для чого це робилося? Для того робилося, коли будуть заходити російські війська на територію України, як це сталося в Криму і на Східній Україні, щоб, власне, мешканці східних теренів нашої держави сприймали як свої війська. Відповідно, це є дуже добре, що держава зробила такий крок, тим більше, що крок був зроблений не тільки щодо однокласників, контактів і інтернет-ресурсів, а до російського бізнесу. І хотілося, щоб дійсно російський бізнес не міг працювати. Тому що ми вимагаємо постійно санкції в Європі, а Європа каже, от ви недавно торгували з окупованими територіями, далі торгуєте з Російською Федерацією. Відповідно, зараз вже санкції почалися щодо російських банків, щодо там табачної російської галузі, так, яка була, по суті, монополістом на Україні. І, відповідно, надіємося, що все ж таки ті санкції будуть надальше продовжені, не буде просто око замилюванням однокласниками чи контактами. Але правильно ведучий піднімає питання, що переформатовується, назви міняють, там, наприклад, Лукойл там поміняв назву на Амік. Банки, так, які там десь перепродалися через офшори, знову ж таки в офшорах там ті самі російські власники. Відповідно, також наші спецслужби, наша держава має контролювати, щоб далі не було контролю Росії над Росією. Ну, якщо російські банки за 3 роки з 10% взяли ринку банківського до 40%, ну це просто ганебно. І Національний банк рефінансував російські банки. Ну, це є неприпустимо. Тому і наша, і зовнішня розвідка, і Служба безпеки України, і інші державні структури мають контролювати, щоб такого не було, щоб Росія не мала достатнього впливу, зокрема, на інформаційні ті атаки на Україну, не тільки на Україну, а і на Європу, тому що Україна веде не тільки, Росія не тільки веде війну інформаційну проти України, але проти всього світу. Дякую. Давайте до іншої теми. Сьогодні особисто прем'єр-міністр Володимир Гройсман презентував нову реформу пенсійну на засіданні уряду з графіками, значить, зі слайдами, і процитую наш сайт. Осучаснення пенсійної системи України передбачає підвищення розміру виплат для понад 5,5 мільйонів пенсіонерів. Про це заявив Володимир Гройсман. Він зазначив, що перший етап осучаснення пенсії включає запровадження єдиних правил визначення розміру пенсійних виплат. Таким чином, єдиний підхід буде запроваджено як для тих людей, що вже є на пенсії, так і для нових пенсіонерів. Ну і пряма цитата Володимира Гройсмана. Цей підхід говорить про те, що ми майже втричі піднімаємо ту цифру, з якою розраховується пенсія, якщо раніше вона була 1197 гривень, то тепер 3164 гривні. Саме з цієї цифри буде братися розрахунок пенсій, сказав Гройсман. Про Польщу ви згадали, в нас експерти в попередній студії вже казали, що нашим молодим людям простіше сьогодні виїхати в Польщу, працевлаштуватися там, платити внески до польського чи пенсійного солідарного, чи власного особистого рахунку, і взагалі не перейматися майбутньою пенсією, бо там вона точно гарантована. А в нас ще є питання, хоча прем'єр каже, що його персональна відповідальність, ну, але він же ж не доживе, я думаю, на цій посаді до вашої, наприклад, пане Олеже, пенсії. Ну, по-перше, ви знаєте, що приїхали представники Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що сьогодні Гройсман презентував перший крок пенсійної реформи, щоб побачили Міжнародний валютний фонд, що нібито щось робиться, але направду, ну, ті вимоги, які на сьогоднішній день ставить перед Україною Міжнародний валютний фонд, і ті
підписи, які поставили президент, прем'єр, міністр фінансів, голова Національного банку, не порадившись навіть з нашими народними депутатами, з нами, тому що ми парламентсько-президентська республіка. Це підвищення пенсійного віку, це продаж земель сільського господарства, це продаж державних стратегічних підприємств, це, знову ж таки, посилення тиску на малий і середній бізнес. Ну, про що ми зараз можемо говорити, про які збільшення пенсій, якщо в нас на 12 пенсіонерів 10 працюючих громадян України. Нам потрібно підносити економіку нашої держави, створювати робочі місця тут, в Україні, щоб українці не їхали в Польщу чи в Іспанію і в Італію. А для того потрібно робити податкову реформу. Треба, щоб працювала ефективніше правоохоронна система, судова система, щоб піднімалася економіка держави. Тоді буде і соціальний стан держави набагато краще. Мені як перейти від нашої солідарної системи, де працюючі платить за непрацюючого пенсіонера, до системи змішаної, да, коли ще буде накопичувальні фонди, пенсійні, коли людина кожна сама буде платити на свій персональний пенсійний фонд і при виході на пенсію отримувати гроші, якщо в нас немає обліку взагалі, скільки в нас пенсіонерів, скільки, можливо, там мертвих душ є. Друге, в нас немає стабільності грошової національної одиниці. І третє, немає довіри навіть до банків, а яка ж тоді буде довіра до пенсійного фонду, коли я сьогодні кладу свої гроші, а на пенсію, наприклад, виходжу через 40 років чи 20 років, що там буде з цим пенсійним фондом? Ну, я не погоджуюся з прем'єр-міністром України, тому що, знаєте, в нас в Україні 25 років була повна нестабільність. Тобто десь стабільність була там після помаранчевої революції, декілька років, що люди могли працювати і мати роботу, і мати стаж. Потім знову нестабільність. Ну, звідки люди можуть мати роботу, коли люди, Ігор, десь приблизно, ти заторкнув ту тему, приблизно 7 мільйонів українців сьогодні на заробітках в світі. І ті 7 мільйонів українців кожного року десь від 5 до 6 мільярдів доларів пересилають в Україну, по суті, дотують Україну, інвестують в Україну на своїх дітей, на навчання, на харчування. Відповідно, ті люди приїдуть потім заробітків. Ну, ясно, що якась велика частина є там нелегалами, тому що працюють на будовах, десь на прибирання. І, відповідно, звідки в них взяти їм 23 роки стажу? То вони тоді будуть 70 років на пенсію, тому що щоб мати стаж. Дякую. Ми повернемося до цієї дискусії. Я от згадав про Гаїті. Є така найбідніша країна північної півкулі. Там трудові мігранти, які виїжджають за кордон Гаїті, складають 50% ВВП, їхні грошові перекази своїм родичам на Гаїті. Як думаєте? Ну, я думаю, що ми не маємо точно йти на поводу Міжнародного валютного фонду і олігархів, в тому числі. Ми можемо сприйняти ці рішення правильні, які вимагає Міжнародний валютний фонд. Це боротьба з корупцією, створення антикорупційного суду, надання прослушки для Національного антикорупційного бюро. Такі ми можемо законопроекти приймати, але ні в якому разі ні підвищення цін на газ, на комунальні послуги, ні збільшення пенсійного віку, ні продажу земель сільського господарства. Ми таке ясно, що приймати не будемо. І також, от ви згадували, що на вимогу нібито Дмитра Фірташа зараз... Ну, не на вимогу, бенефіціаром він став. Це була постанова уряду. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно давним-давно мати в руках держави газорозпредільчі системи. Нам потрібно мати обленерго, облгази в руках держави, а не в руках олігархів. Бо олігархи завжди будуть маніпулювати, завжди будуть разом з владою заробляти і оббирати український народ. Однозначно, що є, і, зокрема, Міжнародний валютний фонд вимагає також створення цього єдиного реєстру, щоб вони також бачили, куди йдуть гроші. Тому що не тільки там йдуть на пенсії, там йдуть і соціальні виплати, і чорнобильські, і багато-багато інших виплат. Однозначно, що тим реєстром має зайнятися і наші правоохоронні органи, і Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ. І ясно, якщо є ті порушення, просто вкрадення грошей українського народу на сотні мільйонів гривень, ясно, що ті люди, які крадуть, мають бути покарані. Про Міжнародний валютний фонд ви згадали, він звернувся до українського уряду з листом-попередженням, в якому нагадав про зобов'язання щодо забезпечення діяльності НАБУ. Про це повідомила «Європейська правда». В її розпорядженні є копія листа з підписом Рона Ван Роудена, керівника місії МВФ в Україні, що надійшов понеділок 15 травня. Бачимо цей лист. І переважна частина листа присвячена законопроекту номер 6
6220, який має намір змінити кримінально-процесуальний кодекс таким чином, що НАБУ буде позбавлено можливості розслідувати корупційні звинувачення проти високопосадовців. І далі пряма цитата. Нашу увагу привернув факт обговорення в ВР пропозицій, які можуть дозволити іншим правоохоронним органам розслідувати факти корупції на вищих щаблях влади, законопроект 6220. Мова йде про що? Мова йде про те, що кодекс буде змінено таким чином, що, наприклад, якщо інші правоохоронні органи, Генеральна прокуратура чи СБУ відкривають провадження за фактом корупції якогось чиновника, а потім вже закривають це провадження, то НАБУ після цього вже не може відкривати аналогічне провадження за аналогічним фактом. І таким чином експерти прогнозують і підозрюють, що ГПУ та СБУ таким чином будуть відмазувати великих елітних корупціонерів від переслідування експертами і детективами НАБУ. Будь ласка, Олеже. Ну, погоджуюся з тим, що потрібно приймати закон, по-перше, про прослушку для Національного антикорупційного бюро, бо потім реально зливається інформація, коли Національне антикорупційне бюро звертається до Служби безпеки, і вже корупціонери можуть маневрувати, втікати і якісь інші кроки робити. Щоб... Що стосується цього законопроекту, однозначно, я думаю, що він не буде підтриманий, хоч насправді зараз дуже великий тиск на український бізнес, і справді відкривають і прокуратура, і Служба безпеки, і Міністерство внутрішніх справ. Тобто всі відкривають кримінальні справи, якщо є навіть якась там маленька зацепка. Але ясно, що це буде шкодити для Національного антикорупційного бюро, для антикорупційної прокуратури, тому що це є незалежні органи, які зараз почали займатися топ-чиновниками, топ-корупціонерами держави. І я вважаю, що всі ті справи мають бути доведені до суду, і корупціонери мають віддати ті гроші, які вкрали до українського бюджету, який потім дасть і на соціальні виплати, і на українську армію, і буде забезпечувати економіку нашої держави. Згадали ви про Генпрокуратуру. 24 травня генпрокурор Юрій Луценко прийде в парламент зі звітом за рік своєї роботи. Просто повідомила його прес-секретар Лариса Серган, прес-секретар ГПУ. Чи багато буде запитань? Що в нас є ще хвилинка? Скажіть, скільки часу? 30 секунд, дуже коротко. Чи багато запитань? Я також вважаю, що дуже багато буде запитань. Перше, це буде запитання щодо розслідування, доведення справ, щодо розстрілу Героїв Небесної Сотні, які справи далі в судах маринуються, відтягуються і не доводяться до суду, а беркутівців суд відпускає направо-наліво, вони потім втікають в Крим чи в Росію. Ну, це стосується також і справи того самого Януковича, щоб вона не затягувалася, тому що це реально. Знову ж таки, інформаційна війна Росії проти України. Відповідно, справа має бути швидко завершена. І ми маємо ясно цей піар показати для всього світу, я думаю, що Янукович справи. Є злочинець. І, дякую. Відповідно, він має зокрема, та мати Лариса відповідне Серган покарання. Серган сказала, довічне нещодавно написала себе на Фейсбук, що прокуратура не довела прямий зв'язок нардепа Юрія Бойка, одного з лідерів опозиційного блоку, до так званих вишок Бойка, на яких журналісти стверджують, деякі люди заробили кілька сотень мільйонів доларів на їхній купівлі. Дякую. Ігор Гусь, Олег Осуховський були гостями нашої цієї студії. Дякую за участь.